Центральну частину крану везуть. Приїхав, нічого не готове. Нічого не готове. Коротше, оці, що за свої слова не відповідають, не тільки в Україні є. Не тільки в Україні, як бачите. Тепер вони ставлять центральну частину. А де? Яка в мене гусениця? Ліва чи права? Я навіть не знаю. Я думаю, вони однакові. Вони якось виглядають. Що можна, що так поставити. Це цього вони зараз ставлять. Хто центральну частину привіз? Я, як завжди, да, саме перше приїхав, бо я людина відповідальна. Мене вчили любити совєтську власть в школі 34 міста Черкаси, да? Тобто 34 міста Житомира, 17 школа міста Черкаси. Пам'ятаєте, ця преподавательниця Макаренко, то прізвище Макаренко, англійську мову вона викладає, розмовляє російською і на дітей кричить і каже: "Я навчу вас любити совєтську власть". Це 2017 рік. Уявіть, да? 3 роки після Майдану. От. Значить, я відкриваю зараз. Що це таке? Я взагалі не розумію. Коротше, от я вам показую. От я вам показую, да, тупо показую. Вітаю всіх. Зараз буде сповідь, самі розумієте. От я показую, що таке тупі люди. От тупі люди. От хто робить отак от дизайн вебсайту? Ви знаєте, де я знаходжусь? На державному українському вебсайті. Це державний український вебсайт. ssu.government.ua. Це служба Security Service of Ukraine. Бачите, як вони себе так громко так оголосили. Це веб-сайт, щоб ви розуміли, Служби безпеки України. Давайте от я просто от, так, як це мені зробити? А, воно в мене відкрито в іншому приложенні зараз. Зачекайте. Да, нормально. Я просто тупо. От не треба далеко ходити. Набираю CIA, да? CRU. CIA.government, да? CIA Government. Дивіться, натискаємо. Давайте подивимося, як CIA у нас на планшетах відкривається. Ви бачите, як відкривається на планшеті iPad Pro, да? CIA. Бачите, як... Бляха-муха, це трошки відблизька. О, отак класно видно, да? Бачите? Бачите? Оце веб-сайт CRU. CRU, бачите, як воно відкривається в планшеті, або на мобільному девайсі, або якщо ви на комп'ютер підете, отак воно відкриється, розумієте? Оце CRU. Увага! А це СБУ. А це СБУ. $50 мільйонів на рік вони отримують. $50 мільйонів на рік у них бюджет. Вони веб-сайт зробити не можуть, щоб на мобільних девайсах, на планшетах він відкрився як треба, використовуючи весь екран. Отака смужка, оце цей міні-бікіні СБУ. І оце його треба отак от пальчиками отак розширяти, щоб його почитати. Професіонали, я мовчу. Так, професіонали, великі професіонали. Головна сторінка про СБ України. І ось ось читаємо. Служба безпеки України припинила діяльність екстремістського об'єднання. І відео навіть є. Навіть є відео, щоб ви вже... А хто це стоїть? Яша Осташ. Щось обличчя так затушували, ну щось так на Яшу провокатора схоже, що вообще капець. Яша, що в тебе там за гранатомети ти там? Що ви там в Одесі? Оце все купляєте, перепродаєте, я так розумію, да? Ну я не розумію, ну регіон, я все, я поняв, у вас там своя тема. Я вже поняв. Так, що у нас тут пишеться? 8.36, як я розумію, ранку. 29 березня 2019 року. Ну, добре. А є, до речі, в них автор статті є чи нема?
прес-центр СБ України. Все, це весь автор статті. Ну все, значить, будемо, якщо буде щось не так, будемо тримати відповідальним за порушення законів України прес-центр Служби безпеки України. Ну, тобто всіх, без виключно, всіх, хто там працює. Я правильно розумію? Правильно. Давайте, тут стільки світлин красивих, боже, тут всякі страшні речі якісь. Ну, давайте, почитаємо. Служба безпеки України припинила діяльність керованого з території Росії. Це Фінікс, штат Аризона, став територією Росії. Це коли таке трапилось? Ви хоч попереджайте про анексії, бо ви, я думаю, може Росія анексувала Аризону вже, а ви вас там це імейл не прислали, що про це поки що не казати нікому, а ви вже ляпнули. Керованого з території Росії екстремістське об'єднання, яке для дестабілізації внутрішньої ситуації в нашій країні, планувало скористатися підвищенням політичної активності населення під час виборчого процесу. Яким чином? Професіонали з СБУ не пояснюють, яким чином це екстремістське об'єднання збиралося скористатися підвищенням політичної активності. Тобто, коли всі йдуть на виборчі ділянки, то вони повинні були якось цими людьми скористатися. От я йду на виборчу ділянку, моя жінка йде поруч зі мною, да? І от стоять якісь екстремісти, ну, як я розумію. Ну, я намагаюсь просто зрозуміти, знаєте, бо коли ЦРУ в мене відкрито, да, веб-сайт, коли там читаєш, то там, ну, якось ще адекватно можна цю інформацію сприймати, що там написано. А це, коли вони пишуть, розумієте, я намагаюся своєю уявою зрозуміти, що ж тут написано. То я розумію так, що я своєю жінкою, своїми друзями йду на вибори, а біля виборної ділянки стоять екстремісти з української національної армії, вдягнути весь цей екіпіровка екстремістська, ну, обов'язково балаклави. І стоять вони з гранатометами, і от все одно мені цікаво, яким чином вони повинні мене використати. От я йду. У мене плани піти, показати паспорт, черкнути бюлетінь, кинути його в цю урну, чи як воно називається, да? І піти по своїм справам. У мене ще це неділя, у мене свої справи вистачає. Я хочу відпочити з сім'єю, там, в парк якийсь піти, погода може класна. Яким чином вони можуть мною скористатися? Я це не можу зрозуміти. Ну, ладно, СБУ знає краще. Вам не треба думати, громадяни України. Не думайте. За вас подумає СБУ. Там такі розумники, ви подивіться, який веб-сайт вони зробили. На планшеті відкриваєш веб-сайт, така цей стрінг вони зробили, знаєте, таке дирочку від попу прикрите, а все інше видно, стрінг, оце у них, ух, веб-девелопери в них, да, айтішники в них сидять, такі айтішники, ми всі комунікації всіх слухаємо, всіх читаємо, вони веб-сайт не здатні зробити без росіян, до росіян зверніться, вони вам веб-сайт хоч зроблять нормальний, придурки, ну добре. Співробітники СБУ встановили, що угрупування координувалося громадянином США Рустамом Ташбаєвим. Так яким чином воно координувалося, якщо Рустам Ташбаєв знаходиться в штаті Аризона, місто Фінікс називається, кому там повилазило. Сьоме місто по розміру в США, республіканський штат, Ташбаєв начебто республіканець, да? Маккейну там щось радив по Україні. Яким чином з території Росії це керується? Я не можу зрозуміти. Ну, будь ласка, ну, покажіть, будь ласка, хоч якісь там, я не знаю, комунікації Ташбаєва з кураторами, чи ще щось. Ой, я винуватий. Все. СБУ, бля, розкрили. Розкрили. Все. Все, я спалився. Можна навіть не притворятися і не розговорювати українським язиком. Все. Меня попалили. Лучше признаваться сразу. Уродженцем РФ. Все. Колишнім курсантом Калінінградського вищого військово-морського училища, якого в 15-му році було видворено з України за підривну діяльність. Розкрили. Ну що поділаєш? От питався, да. От. Високий професіонал Василій Грицак. Ролик до 27-ї річниці Служби безпеки України. Коротше, каюся. Родився в Російській Федерації.
Правда, никогда не имел российского паспорта. Да и Российской Федерации никакой не было. Была Российская Советская Социалистическая Республика, РСФСР. Вот. Ну, вообще, паспорт мне дали гражданина Советского Союза, когда я стал достаточно взрослым, чтобы иметь паспорт. Да? И родился в той же самой стране, в которой родился Климкин, в которой родился Грицак, в которой родился Порошенко, в которой родился Пашинский, в которой родился Аваков и куча-куча других уважаемых людей. Мы все родились в одной и той же стране, и мы все получили один и тот же паспорт. Завербовали меня, ну, понятно, российской спецслужбы. Во время Советского Союза, в обход КГБ, меня завербовала специальная спецслужба России. Были отдельная спецслужба России. Вот они, ну, прятались. Они прятались в шалаше в Финляндии. Ну, там, где прятался Владимир Ильич Ленин. Это наш герой. Мы все на него молимся до сих пор. Вот, цветы ему носим, памятники восстанавливаем. С пластилина у меня вылеплена фигурка Ленина на кухне обязательно, как же без этого. В тратле вот где-то было, а не, вступил и раздавил, ну, бывает. Вот. И что произошло? Так, когда там у бабечки heartbeat 18 дней? Ну, короче, на 36-й неделе с моего зачатия меня завербовали. Вот. Ну, говорю как есть. Говорю, как есть. Потому что, ну, профессионализм людей с СБУ, он просто, ну, я не могу. У меня нет сил сопротивляться этой волне профессионализма. Эти люди, они фактами поставили меня, такую рогатку, такой угол мне сделали. Ничего, что я гэкаю, да? Это я тренировался очень много лет, чтобы, ну, у меня был украинский акцент. На справде, черт, видите, слова лезут не те. Вот, на самом деле я чокаю. Говорю, а чё, ничего, а там через плечо. Вот. Зовут меня Иванов Иван Иванович. Рустам Ташбаев, это, естественно, легенда российской спецслужбы, которые завербовали меня на 36-й неделе зачатия. Я, то есть, через стеночки, там, через животик мама уже мог слышать. А мама сидела, любила сидеть возле радиолы и слушала «Комсомольскую правду» аудиовыпуски, да. Вот. И там, когда делали какие-то объявления, то... меня перебивают мои кураторы с ФСБ. Hi. Where's what? I don't know. They were just here. They told me to get to the right so the Central Park can get here. And they told me street will be closed. And I'm supposed to be here from 9 to 10. And at 12 I got my next loaded military base. And they say, oh, you know what? We're not ready. I'm like, oh, really? So this is the story. Long story short. So I hope to be unloaded first. Okay. So what's my chances? Telephone number for them guys. For the guy? Hold on. Okay. His name is Randy. 336. Так, не мешайте мне, у меня сеанс связи. У меня сеанс связи через 20 минут с Кремлем, поэтому вы понимаете. Вот, на английский язык не обращайте внимания. Я сейчас вам расскажу страшную правду про так называемого... Рустама Ташбаева, он же Рассел Таш, там, ну, вы понимаете, как у настоящего шпиона должно быть много имен, много паспортов, много гражданств. Это, ну, признаки настоящего шпиона. Вот. Повторю тем, кто только присоединился. Меня завербовали на 36-й неделе с момента моего зачатия. Мама моя, тогда студентка была она в Ленинградской области, город Приозерск, кажется, где-то она там училась. Вот, она любила сидеть возле радиолы,
и слушать, ну, «Комсомольскую правду», знаете, вот все выпуски эти, вот. Но там в конце, где должны начинаться объявления, там говорились кодированные фразы, которые адресовались, естественно, ну, рекрутам, вот. Потому что на 36-й неделе с момента зачатия уже у плода, да, есть уже ушные раковины, то, естественно, все это слышал. Понял, какой великий Владимир Ильич Ленин и его дело, дело его партии, вот, какое великое государство мы должны просрать через там, 21 год, ну, с месяцем, которые до моего рождения остались. Вот. И, естественно, я вступил на борьбу за защиту этих идеалов и продался полностью с потрохами и с этим кордом, как это, пуповина, о, пуповина, да, видите, уже стал забывать. Так тренировали, что забыл родной язык, да. С пуповины продался российским спецслужбам, которые, то есть были советские спецслужбы тогда, ну, де-факто. Но это не имеет значения, потому что СБУ четко знает, что тогда были российские спецслужбы. Вот, и именно российские спецслужбы, ну, завербовали. Ну, слушайте, ну, каждый свой жизненный путь, ну, как, ну, что поделаешь, вот. Меня завербовали, мама... Моя не знала, где ей рожать, думала рожать в Украине, но каждый раз, когда она шла, типа, там, билеты покупать на вокзал, ну, вы же понимаете, что плод, которому уже 8 месяцев, он может повлиять на то, где он родится. Вы не знали это? А СБУ знает. СБУ, ну, уроженец РФ, уроженец Российской Федерации. Вот. Поэтому, когда мне было 8,5 месяцев, и оставалось примерно... Две недели до моего рождения, каждый раз, когда моя мама пыталась пойти купить, я сказал пыталась, вы видите, как меня натренировали говорить как украинцы, вот. Когда моя мама пыталась, сделала попытки пойти на вокзал купить билеты и вернуться назад в Черкассы, я ногами, ну, по животу, там, я и по внутренним органам, как бы, так, серьезно выступал, ну, сами понимаете, 8,5 месяцев, у меня уже там чуть ли зубы не прорезались. Вот. И как бы протестовал против этого. Вот. И мама каждый раз, когда она шла на вокзал взять билеты и вернуться в Украину, чтобы меня родить там, чтобы я был щирым украинцем, да? Ну, чтобы не палился, как бы. Ну, у меня тогда еще не хватало ума на это. Надо было, как бы, let it go. Но я, понимаете, я же кураторов слушал каждый день. Мама сидела возле радиолы, и каждый день мне кураторы передавали задания. И также я проходил программу обучения, ну, еще не родившись, это, ну, вы знаете, это спецслужбы так в России всегда работают, вот. И я это все как бы внимал, я не мог пропускать занятия, иначе бы я не выпустился с дипломом с отличием с разведшколы. Об этом я расскажу вам позже чуть-чуть, вот. И поэтому мама каждый раз, когда делала какие-то попытки вернуться в Украину, я делал ей, чтобы ей было зле, да, как говорят украинцы. Она чувствовала себя не очень хорошо, и она возвращалась в студенческое общежитие. Вот. И закончилось все тем, что никуда она не уехала и родила меня в городе Ленинграде. Это Российская Федерация в то время была. Ну, правда, еще Ельцин не пришел к власти. И Путин не пришел к власти. И еще... Триколора никакого не было, был такой же самый флаг, как висел в Черкассах, в Киеве, в Житомире. Красный флаг с серпом и молотом, там тоже такой же самый висел. Но такое дело, вы же понимаете, что все равно в 1970 году, 12 марта, уже завербованный агент Иванов Иван Иванович родился в Ленинграде. Но это... Ну, родился он в РФ, и за это его должны ненавидеть все украинцы. Это, этот факт своей биографии он тщательно всю жизнь скрывал. И вот СБУ, профессионалы с СБУ раскрыли это страшное, как бы, преступление. И теперь все понятно. В 4 года, когда было Иванову Ивану Ивановичу, то есть мне, когда мне было 4 года, мама вернулась... вернулась. Видишь, что я превратился? Меня в Москве никто не поймет теперь. Вот. И вернулась мама в Черкассы к своей маме, с которой она постоянно ругалась. Вот. Вернулись мы жить с ними в одном доме, потом в этом доме появилась перегородка, потом этот дом, когда пошел под снос, нам дали отдельные квартиры, тоже в Черкассах.
где проживал с 4 лет фактически, там может с 5, по адресу Гоголя 315, квартира 25. Вот с детства я запомнил свой адрес. Ну, как, это была конспиративная квартира российских спецслужб, ну, тогда еще в Советском Союзе, ну, неважно, это были отдельно российские спецслужбы, ФСБ России тогда уже существовало, просто никто про это ничего не знал. А вот СБУ только про это знала. СБУ тоже существовало. Все руководители СБУ родились на Хортице, остров Хортица, и им всем украинское подпольное, естественно, казачество дало паспорта настоящих граждан Украины. То есть они никогда не были советскими гражданами. Никогда они серпом, молотом и с этим гербом паспорта не получали. И, естественно, они настоящие, чистые, патриотичные украинцы. А вот Иванов Иван Иванович, он же Рустам Ташбаев, Набиевич, да, он же Рассел Ли Тэш, вот он родился в РФ. Он родился в РФ, и ему подпольно дали даже паспорт гражданина России. Хотя, вы понимаете, в условиях Советского Союза это было нелегко. Но спецслужбы России, которые были более грамотны, чем КГБ Советского Союза, вот они ему дали такой паспорт. Ну, вы поняли, там школа, там в монастыре учили, все дела. В общем, когда в 4 годика Иванов Иван Иванович, то есть я, вернулся в Черкассы, ну, это была легенда, как будто Черкассы, родина, да, ну, все же понимают, что подготовку человек прошел в РФ. Вот. Повторяю, завербованный с возраста 36 недель с момента зачатия. Вот, и когда я уже вернулся в Черкассы, кстати, это факт, я в 4 года, мама пришла как-то раз с работы, а я читаю книгу детскую, которую она мне всегда читала. Мама была в шоке, позвала бабушку, позвала всех соседей, и думала, что я просто запомнил наизусть. И они начали листать страницы и показывать мне конкретные строчки, и говорили, прочитай эту строчку, и я им читал. Они... Ну, это правда, это, ну, фактаж я вам даю сейчас, да? 4 года я умел читать, научился читать. Когда я пошел в школу, мне было уже 7 лет, у меня уже была своя маленькая библиотечка, повести там всякие, книжечки, где по 100 и больше страниц. А дети в школу ушли, еще читать не умели. Понятно все, да? Вот. Ну, вы же понимаете, что просто так это не происходит. Это о чем мама не догадывалась, о чем не догадывалась бабушка, просто... Меня подготовили российские спецслужбы. А вы как думаете? Ну какая, какой нормальный украинский ребенок может читать 4 года? Вы что, он в 7 лет начнет вопросы задавать про государственное устройство или про конституцию? Правильно? Вот. Поэтому тот факт, что я научился читать 4 года, это результат бессонной работы российских спецслужб, которые меня учили, учили и еще раз учили. Я стрелял с пистолета в 7 лет. 8 лет я уже оперировал самостоятельно, правда, ну, надо было на сидушку подкладывать две подушки, 155-миллиметровой самоходной гаубицей. Это российские спецслужбы меня к этому подготовили. Четко все знаю, это умел, виду не подавал, прикидывался украинским школьникам. Было это делать легко, в Украине как бы превалировал российский язык. Вот, и вот так вот. То есть с кураторами своими постоянно, да. Потом меня забросили в Германию, где 3 года я расшатывал Германию. Правда, ничего расшатать. Начинаются эти звонки. Сначала намутили что-то, теперь они мне звонят. Я не буду подбирать трубку, потому что сейчас я рассказываю про свою шпионскую деятельность и не хочу прерываться. Вот. Ну, вы понимаете, что в возрасте 18 лет я был уже суперагент. Но для того, чтобы как-то объяснить мои познания в огнестрельном оружии, да, в тактике, в стратегии, то есть как-то странно будет, если водопроводчик так хорошо во всем разбирается, то меня отправили, естественно, в Калининградское высшее военно-морское училище. Я только делал вид, что сдаю экзамены, да, набрал проходной балл, но это я только делал вид, а на самом деле там спецслужбы России, уже зная, что Советский Союз через 2 года развалится, они меня туда устроили, они все там сделали, вот, и я, ну, короче, делал вид, что я учусь, на самом деле это надо было для того, чтобы потом было какое-то объяснение, откуда же этот Ташбаев, тогда я уже был Ташбаевым, я вам сейчас поясню все, вот, откуда же он...
прекрасно все это знает. Значит, смотрите, я поменялся с Иванова Ивана Ивановича на Ташбаева. Был очень удобный момент в 1985 году. Мне было 15 лет. Я переезжал с Черкас, с школы номер 17 имени пламенного революционера, щирого украинца Моисея Соломоновича Урицкого. Я переезжал в Житомир. Вот. И туда я шел в 9-10 класс 34-й школы. И это спецслужбы РФ, правда тогда еще был Советский Союз, вы понимаете, но они в обход КГБ, спецслужбы РФ, они решили, что самый как бы момент начинать заметать мой российский след. Да? Ну, моя рука, у меня была наколка, здесь Кремль был, здесь был серп и молот, то есть вот эта рука была Кремля. А вот это было, не серп и молот, что у меня тут было? Ну, не помню, но вот это была рука России, а вот это была рука Кремля. Вот, ну, наколку пришлось, естественно, убрать, сами понимаете. И что произошло дальше? О, полиция приехала, меня полиция уже охраняет, ну, видите. Ну, вот как меня можно, вы понимаете, вот что такое суперагент, да? Он так все закрутит, что его даже полиция охраняет. Вот, и... Что произошло дальше? Дальше, естественно, пластическая операция. То есть, ну, у меня была такая, чуть не сказал, ебло. Я извиняюсь, не хотел. Рязанская такая, вы поняли, да? У меня такая рязанская пачка была такая, знаете, такая типичная. Вот, я вообще блондин, если вы не знали. Вот. Волосы перекрасить не удалось. Их приходится все время подкрашивать, да еще и седину добавлять, как бы она у меня якобы есть. Ну, вы понимаете, жизнь шпиона, там мелочей нет, там нужно все абсолютно до последней мелочи. И вот мне просто жалко, столько усилий, столько через что я прошел, какие испытания в своей жизни, и СБУ вот так взяло, ну, хотя бы позвонили и сказали, слушай, ну, мы тебя, ну, давай договоримся, или что, ябим там, ну, что мне там 1-2 миллиона долларов, для меня же, вы понимаете. Как для, ну, настоящего российского шпиона, взяли и спалили, вот взяли все, я как подумаю, у меня слезы наворачиваются. Сколько я перетерпел, как я старался, в 4 года читать научился, в 7 лет с отличием школу ФСБ, подпольную, потому что тогда был еще Советский Союз, это был 1977 год, кто этого не знает. Много украинцев просто, СБУ может делать такие заявления, потому что много украинцев не знает, что вообще Украина даже существовала до 91 года, как это ни странно. Вот. Ну, понятно, что шпионом быть легко в таком среде, людей там вербовать, там, ну, взрывчатку раздавать по карманам, чтобы разносили по домам. И, ну, я считаю, лучше всего взрывчатку держать под подушкой, потому что там как бы не догадаются искать. Начинают там полы срывать, знаете, а под подушкой лежит у тебя пару пачечек тортила, кто там, или в детскую кроватку можно. Вот у Юры Заболотнего скоро 7-й ребенок будет, да, а сейчас 6. Но детские кровати должны быть напичканы, потому что, ну, работники СБУ это очень порядочные люди, они никогда не беспокоят людей, ну, просто так. И никогда работник СБУ, чтобы полез в детскую кроватку что-то искать. Вы понимаете, какие мы российские шпионы, мы такие циничные мы бандеры, вот. Угу. Вот. И, короче, ну, в 7 лет я закончил с отличием подпольную школу ФСБ. КГБ Советского Союза ничего про нее не знало. Ну, там были очень умные российские люди, которые знали, что потом будет газ, нефть, и они будут рулить. И вот, ну, я не буду вам рассказывать, но это, кстати, одна из причин. Подумайте, вдумайтесь. Вы думаете, я какую-то неправду говорю? Вдумайтесь. Вот это то, что уже существовало в 77-м году школы ФСБ, это и привело к падению советской державы и КГБ, да, развалу КГБ. И сразу, и тут ФСБ раз так появилось, сразу, оба, а мы тут, да, а мы оба за кустиком курить ходили. Вот, в 7 лет я закончил с отличием, с красным дипломом получил, вот. И сделали мне пластическую операцию в 15 лет, и в Житомире уже поехал как Ташбаев Рустам. Я прикидывался узбеком. Кстати, нам было очень трудно найти узбекских инструкторов, и, наверное, поэтому я до сих пор фактически не знаю ни одного узбекского слова. Одно узбекское слово я услышал, когда я прикидывался, что я якобы служу в советской армии, точнее, в военно-морском флоте, и там я услышал, как кто-то из этих нацкадров сказал слово «йок», и «йок», я потом узнал, это слово «нет» означает. Вот, то есть,
Ну, тут недоработочка вышла, да. То есть мое узбекское прошлое, не удалось сделать хорошую легенду, потому что, ну, когда твой словарный запас с одного слова, вы знаете, как-то, ну, сложно, да, под узбека как бы закосить, но внешность, паспортные данные, естественно, сделали, ну, чтобы запутать следствие. Если что, будут искать российский след, найдут узбекский, да, там спецслужбы Узбекистана, известные во всем мире своей тоже эффективностью. Вот. И вот уже Ташбаевым Рустамом в 34-й школе я учился, в 9-10 классе, выпустился с него, женился на однокласснице. Ну, это все, вы же понимаете, что у нас в ФСБ без разрешения так просто не женится. Вы знаете, да? Вы Богдана Сташинского помните историю, да? Как он влюбился в немку и что из этого вышло. Вот, поэтому на всех... В этих институтах имени Дзержинского учили, ну, в подпольных классах ФСБ, потому что тогда было КГБ, ну, КГБ, чтобы ни о чем не догадалось, еще были подпольные классы ФСБ во время Советского Союза. Вот, и нас учили, как только там по заданию партии, там, или по разрешению кураторов, на ком жениться. Ну, решили жениться на однокласснице, ее тоже завербовали. Вот, на всякий случай. Она, правда, украинка. Ну, такая, ну, из этих продажных, да. Вот, ее завербовали. Она родила мне двух детей. И второй ребенок родился уже в Америке, в которую нас забросили уже как супружескую пару, как, ну, консерв. Как консерв. Ну, да, они готовились как бы для серьезных-серьезных акций против Америки. Но потом оказалось, что Украина имеет намного важную роль, и палили все агенты, потому что СБУ работала так эффективно, вот все агенты, которые готовили в России, в Украине, они все палились. И тогда ФСБ России, руководство, которое имело до останнего, до последнего времени ко мне очень высокую, как бы привязанность, вот, они решили отправить меня. Ну, то есть они сказали, если уже никто не может сделать, то Иванов, он же картежник, он же шулер, он же аферист, тот поедет и все сделает. Вот. Поэтому моя консервация на 18 лет в Америке, ею было решено пожертвовать. Ради таких серьезных вопросов, как выборы 2019 года в Украине. Это очень серьезный вопрос для спецслужб России. И они решили сделать из меня украинского националиста, естественно, заставили меня выучить язык. Кстати, меня раскрыло очень много людей, которые написали мне в личку. Ага, я знал, что ты по заданию ФСБ будешь говорить по украинской мове. Вот. Прозорливые люди, кстати, рекомендую СБУ обратить на них внимание. У людей есть талант. Я думаю, вам нужно использовать таких людей. Хотя вы уже таких людей очень много используете, что видно по результатам вашей работы. Ну, то такое дело. Вот, они меня выкрали. Они сразу поняли, что перейти на украинский язык и вообще выучить его за полтора года, никогда им не пользовавшись в жизни фактически, да, может только суперагент России. Супер, не просто агент, суперагент. Ну, извините, я не хочу себя льстить, но вы сами понимаете, когда я не схожу с новостных страниц 15-го года Украины, 19-го года Украины, да, то вы понимаете, что вы имеете дело с суперагентом. Причем, если бы это был простой агент, его бы уже там арестовали, обменяли с Россией, а суперагента... Даже власти страны, которая его раскрыла, ну, они как бы побаиваются, да, уважают. Так что, ну, такое дело, вот. Короче, решили, да, ФСБ решила использовать суперагента Иванова Ивана Ивановича. Никто уже в то время не помнил его имени даже настоящего. Рустам Ташбаев, он же, ну, он уже стал даже Расселом Ташем. Вот. И решили такого ценного агента, у которого с 2009 года доступ есть на фактически все стратегические объекты Соединенных Штатов Америки. Это атомные электростанции, бензохранилища. И это после атаки 2001 года. То есть доступ имеет очень ограниченное количество очень проверенных людей. Вот. И вот ФСБ удалось меня так заморозить,
что Америка и ЦРУ, и там все мне очень сильно стали доверять и стали мне разрешать. Рустам, хочешь пойти на нефтехранилище, выкрутить сигарету? Вот тебе разрешение. Вот, и вот у меня все эти разрешения есть, и я хожу, где хочу, да, поплевываю, там могу в атомный реактор плюнуть, если захочу. Вот. Американцы, естественно. Вот. То есть меня держали, вы понимаете, для каких-то диверсий, акций против Соединенных Штатов, ну, когда Россия наконец-то встанет с колен. Когда Россия встанет с колен, вы же понимаете, что будет, да, то все остальные станут, ну, как и должно быть, вассалами России. Вот. Международный язык станет русский. И все такое. Но кто-то в руководстве решил, что выборы 2019 года очень важны. И поэтому еще в 2015 году меня забросили в Украину и сказали нарабатывать легенду настоящего украинского патриота. Вот. Что я и делал. Я выполнял все задания. Все, что... ну, правда, татуировки с Кремлем уже нет на руке, но другая рука Кремля. Мои кураторы все мне приносили, все мне говорили, что как делать. Вот. И делу Сталина я верен, всегда был. И эти все бандиты, бандеровцы, вы же понимаете, что на самом деле я их ненавижу. Вот. Ну, пришлось как бы перекраситься в одного из них, стать псевдо-патриотом украинским. Напомнить украинцам историю УПА, напомнить украинцам, какие были проблемы с УПА, какие ошибки были, да. И я все это время делал вид, что я украинцев чему-то учу. Учу прекрасному, доброму, светлому, учу своей истории, учу быть честными. Там, говорю о том, что врать нехорошо, воровать нехорошо. Ну, вы понимаете, это все прикрытие. Потому что, ну, подумайте сами, ну, нормальный человек какой будет, вот, ну, вот человек... В Америке устроился. Ну, что еще в жизни надо? Ну, какого черта нормальный человек будет рвать свою сраку, я извиняюсь, да? И кому-то что-то учить, куда-то что-то ездить на какие-то протесты, какие-то деньги давать на что-то, да? Какие-то там АТО, еще же. Нормальный человек это делать не будет. Так может делать только агент России. А в этом случае мы имеем, понимаете, дело с суперагентом, который 18 лет, а сегодня уже 23, наверное, да, сидит в Америке, имеет доступ до всего, возит военную технику, и вы понимаете, то есть ему ЦРУ доверяют такие вещи, а вот СБУ, которые имеют намного высший уровень профессионализма, вот они его раскрыли. Поэтому я не притворяюсь больше и не разговариваю украинским языком, а рассказываю вам, как есть. Да, Иванов Иван Иванович, уроженец Рязанской области. Ну, хотел бы быть, да, но мама родила в Ленинграде. Вот. Вот так вот. Завербован еще, когда был плодом, при рождении был убежденным марксизмом. Марксистом. При рождении был убежденным марксистом. Родиться мог только в городе Ленина. Я не представляю, где я мог еще родиться. Поэтому, повторяю, когда мама пыталась на вокзал пойти взять билеты и вернуться домой в Черкассы, я ножками, там, ручками делал все, чтобы ей было плохо, ее тошнило, она возвращалась в общежитие. И родила меня в городе Ленина. А где же еще? Где еще такие люди, как я, могут рождаться? Только в городе Ленина, в РФ. Ну, тогда еще никто не знал, что это РФ. Тогда все думали, что это РСФСР. Ну, такое дело. Вот, вот такая исповедь у меня. Ну, что я могу сказать? Я должен отдать и воздать должное работникам СБУ, которые меня раскрыли и вскрыли все мои корни, и российский след, и руку Кремля. Ну, что я могу сказать про страну, у которой есть такие спецслужбы? У этой страны, я думаю, очень великое будущее. У этой страны также должно быть обязательно великое настоящее. Я думаю, что это все спецоперация СБУ, когда они подговорили очень много людей в Украине прикидываться нищими. На самом деле эти люди никакие не нищие. Украинцы живут богато, заможно, я бы сказал. Ну, просто они попереписывали все на родственников, понимаете? То есть, так смотришь на дороге, машины ездят, все нормально, да? Приходишь к кому-то, ну, нищета. Начинаешь спрашивать, ничего нет у человека. На улицу опять выходишь, опять машины, роскоши, там, бутики, понимаете? То есть, это спецоперация СБУ. Они украинцев уговорили переписать все на родственников. Поэтому, когда приходишь, у нее как бы ничего нет, понимаете? И вот так вот они, делают, да, чтобы запутать врагов.
врагов запутай, враги подумают, о, украинцы нищие, да, там украинцы можно там обижать, еще что-то. А тут СБУ, браво, раз, и на фронте раз и всех остановило. Ну, СБУ, только СБУ этим может, ну, сделать. Вот. Ну, давайте почитаем мову оригинала, да, що тут написано. Так, ну, співробітники СБУ встановили, що угруповання координувалося громадянином США Рустамом Ташбаєвим, уродженцем РФ, колишнім курсантом Калінінградського вищого військово-морського училища, якого у 15-му році було видурено з України за підривну діяльність. За завданням російських спецслужб, учасники об'єднання мали створити власні військові формування Українську повстанську армію ОПА, УПА з дислокацією за кордоном. Ну, вони не мали створити, вони створили її. І не за завданням російських спецслужб. Ну, якщо ви кажете, що завдання російських спецслужб, ну, будь ласка, ну, хоч щось надайте, ну, хоч якусь доказову базу. Бляха-муха, ну, хоч перднете в воду, ну, щоб бульбашки пішли, щоб і скажете, це російські бульбашки. Ну, щось хоч скажіть. Ну, недостатньо ж ваших слів. Ну, добре. За завданням російських створити Українську повстанську армію. УПА. Та Українську національну армію у нас з дислокацією в Україні. Створили далі що? На території нашої держави. Це ви до електората так підлизуєтесь? Ну давайте, давайте. А то не Заболотнього держава, чи не Ташбаєва, чи будь-кого ще. То ваша держава, да, наша. Ну добре. Процес створення Української національної армії очолив громадянин України Юрій Заболотній, який неодноразово затримувався з підробітниками Національної поліції за незаконне зберігання зброї та пограбування. А чого ви не розказуєте, як насправді було? Чого ви не розказуєте, що Юра Заболотній був активістом, який боровся з наливайками та гральними закладами нелегальними? Бо у вас написано лотерея і всі вікна закрашені. А я приїхав з Америки, да? Ну, суперагент Росії, звісно. Тільки провокатор може таке питання задавати, правильно? Ух, російська ця рука Кремля, звідусіль вона. І от я приїхав з Америки і питаю, а чого у вас лотерея продається в якихось приміщеннях досить таких немаленьких? Одну я бачив цей колишній проспект Перемоги, зараз Житомирський чи що він там. О. Ну, такий prime location, це називається. Там рентувати цю площу дуже дорого, бо там можна поставити якийсь магазин, там дуже великий трафік людей, там дуже багато людей ходить. Дуже центрова. І все закрашено, зафарбовано, нічого не видно, і написано лотерея. Я поставив запитання. А яким чином в Сполучених Штатах Америки лотерея купляється на будь-якій заправочній станції, в кіосках там якийсь там цих, ну, пунктах таких маленьких. А чому у вас треба цілу ці? А мені кажуть, а ти зайди внутрі, подивись, що там. Я заходжу, а там казино справжнє. А у вас же казино, ну, заборонено законом, да? Заборонено, да? От. І всі ці казино у вас прямо в Києві знаходяться, що є, ну, не по закону України, да? Я правильно розумію? От. І кришуються мусорами з Міністерства внутрішніх справ. І от Юрій Заболотній з одним таким закладом вирішив його закрити, да, як, ну, якийсь народний, да, емісар, да, як представник народу України. Він не міг якби погоджуватися на таку цинічне порушення українських законів. І він там, де він мешкає, він сказав, ви закриєтесь, бо ви займаєтесь незаконною діяльністю. Юру викликали на перемовини, на які він прийшов своїм товаришем. І на цих перемовинах його побили і постріляли з травматичного пістолету, майже відстрелили палець руки. Ці світлини, з цим можна, ну, ознайомитися. От. І все, чим закінчилось. То це, ця людина грабувала, да, і зброю, ця людина зброю тримає. А що ж він пішов на ці перемовини без зброї, я тоді не розумію. А що ж він, то як він грабував? Він і його товариш, а їх було, ну, титушня підійшла, да, цей, хто займається цим гральним закладом, ви позвонив своїм кураторам в МВС, і ті прислали свою титушню, яку вони спонсорують спортивні клуби по Києву, по області. Приїхала титушня, відмахала цього грабіжника, і все. І чого ви про це нічого не кажете, шановні професіонали з СБУ?
Ну, добре. Так розказують, щоб люди, ну, ненавидали цього Заболотнього. Він притягався вже неодноразово. От, ну, радянський текст, знаєте, у вас дуже добре виходить. Ви як марксісти-леніністи прямо. Встановлено, що протягом тривалого часу Заболотній вів переговори щодо отримання грошової допомоги для проведення екстремістської діяльності з відомим агентом російських спецслужб Миколою Дульським. Я не знаю, кому відомо, мені, наприклад, невідомо, що Микола Дульський є агентом російських спецслужб. Я знаю, що Микола Дульський був продажною людиною, в чому він мені сам зізнався. А зараз він глушить Порошенка. Ну, глушить він Порошенка заради якогось там російського інтересу, або за того, що його все дістало, він не байдуже. Тут сказати важко. І для того, щоб людину казати, він відомий агент російських спецслужб, бо я так розумію, що коли ви в 21-му році вже за мене щось напишете, то я вже буду відомим суперагентом російських спецслужб, бо про мене два рази вже СБУ писало. Ну, брехало, писало, яка різниця, да? О. Про що він там вів розмови? Ну, я хотів би почути цю розмову. Я зазвичай чую розмови, які questionable, які, якби, ну, питання по ним якісь. Надайте, будь ласка, матеріали, які можна подивитися, щось там різалось, не різалось. Це дуже легко нам подивитися, якщо ви надасте такі матеріали, ми їх можемо завантажити в програми і подивитися, як іде шум і голос. І побачити, чи Юра Луценко з ножичками там вже бігав, щось чікав, як він Саакашвілі почікав. Чи ніхто нічого там не чекав. Ми ж все це, а ви не надаєте, бо ви знаєте, що ми перевіримо. Та ви і надати нічого не можете, коли нафантазували. От посиділи, так, ну що напишемо, да? Грицько, що напишемо? От треба щось писати, давай, так, начальство требує. Що буде? Два кугута зібралися, бля, СБУшники з такими пузиками, да? СБУшник 200 метрів пробіжить, і, бля, інфаркт буде, да? Міокарда. Сидять, Грицько, що напишемо? Ну, давай напишемо, от, що він там з ним домовлявся, щось там переговори вів, там, і все таке. Я не знаю, з ким і як вів, які переговори Заболотній. Я знаю, що людина з моменту зачислення в лави УНА веде себе кристально чесно. Може він засланий? Може. Я не знаю. В мене нема доказів, в мене нема підозр. В мене нічого нема. Тому чому мені молоти язиком, якщо в мене нічого нема? Я ж не СБУшник. Це СБУшник може молоти язиком, коли в нього нічого нема. А в мене немає. І казати нічого я не буду. Зрозуміло, да? Відносно Заболотнього. Межі кримінального провадження СБУ задокументовано, що за ініціативою іноземних кураторів у період оголошення військового стану в Україні керівники УНА налагодили збір інформації про місця дислокації та маршрути пересування підрозділів ЗСУ з метою вчинення диверсій та зриву мобілізації. Дайте я ще раз це прочитаю, цей бред, я такого ще не бачив. Це так треба нафарбувати. Це ви згущене молоко робите. З молока згущенку робите. Та нічого, зачекайте. В межах кримінального провадження СБУ задокументовано. Тобто не доказано нічого, задокументовано. Що за ініціативи іноземних кураторів? Ну я є іноземним куратором. Я є виконуючим обов'язки командувача Української національної армії, тимчасово, до того, як Конгрес призначить вже постійно. Я є куратором. З якого переляку? В період чого оголошує військовий стан в Україні? У вас він ще є, чи вже нема? Що у вас там з цим військовим станом? Ну що ви лякаєте людей? Який військовий стан? Де він? Де? Він вже все просрочений, вже все, вибори. Ви ж, ну зачекайте, вибори в неділю. Да? Який день сьогодні? П'ятниця, да? Неділю вже вибори. То є військовий стан чи нема? То є нема. А це ми спеціально дочекалися вашого фейкового військового стану, щоб почати збирати якісь дані за пересуванням підрозділів ЗСУ. Ви в своєму розумі? Чи що з вами там? Да нащо нам ці нещасні, обірвані підрозділи ЗСУ? Нащо нам це треба? Нам це не треба, у нас своїх проблем вистачає. Ви всіх обкрали. І ЗСУ ви обкрали, і народ України, і патріотів, і громадські організації. Ви обкрали всіх. Ми всі без грошей сидимо, не знаємо, як нам організуватися в якусь силу, щоб протистояти вам, підарасам.
І ви ще заявляєте, що ми займаємося там, слухайте, 5 років цей незрозумілий конфлікт, який ви війною не називаєте. Ви називаєте це війною лише для туристів іностранних та для власного народу, коли вам треба пропіаритися. А послів не відзиваєте, дипломатичні відносини не прибираєте. Санкції якісь там ввели лише через 2 роки після того, як всі нормальні, адекватні нації ввели санкції проти Росії. Аерофлот у вас літав ще 1,5 року туди-сюди. І суперагент Ташбаєв, до речі, от розмовляючи про принциповість і безпринципність. Чомусь Тетерук нормально закінчити російське навчальний заклад військовий. Отримати російську присягу, прийняти російську, да, отримати російське громадянство. А от Ташбай у нас принциповий, да? Він неадекватний, він не такий, як ми. Бере і рота закриває, мовчить і тільки підквакує владі. Да? А Ташбай сказав, ні, я Росії служити не буду, я повернуся в Україну. Яка б вона не була, але це моя ненька, це де я виріс. Це звідки моя мама, моя бабуся, всі мої родичі, всі мої друзі. Чомусь Ташбаєв так чинив. Місця дислокації, маршрути пересування підрозділів ЗСУ з метою вчинення диверсій та зриву мобілізації. То зачекайте, військовий стан вже закінчився. Керівники УНА налагодили роботу з такою метою. То де ці диверсії і де зрив мобілізації? Де УНА, хоч один легіонер, взагалі підходить до якогось там військомату, щось там комусь заважав, якусь мобілізацію проводити, чи ще щось? Де зриви? Де зрив мобілізації, де ці, як його, диверсії? Де вони? Це якісь хворі люди, бля. Ну, в них вавка в голові якась, чи що, я не розумію. Російський слід діяльності УНА підтвердився за результатами обшуків, проведених учасників цієї екстремістської організації в Одесі. Тись пиздець. А в Одесі ще немає ніякої організації. В Одесу відправлено командира, який тільки створює цю організацію. Там і коли вони оголосили, дібіли ви з СБУ, якщо ви не розумієте, і що ви тут ліпите горбатого до стінки. Коли вони оголосили, що УНА збирається спілкуватися з громадськістю Одеси, то від УНА сиділо там 3 чи 4 людини. Це весь загон УНА. Це весь загон УНА. Що ви там напридумали? Яку в Одесі? Якщо ви з Яшею Осташем, своїм корішем, з яким ви там цьоманьки-бубаньки, кожного тижня у вас якісь перемовини велися, і ви там з Яшею Осташем, якийсь його та його друзів, щось там обшукували, щось там в них знайшли. Ми тут при чому? Яков Осташ не є в організації. Його попрохали подати відставку, в нього не вистачило сил цього зробити. І тоді було оголошено, що він тоді насильно видворяється з організації за те, що він провів інтерв'ю на фоні свастики, наприклад. Чого не зрозуміло? Я якось дивно. Чого ви Яшу Осташа і його корішів, з якими він там корішується, які ніколи ні в яких лавах УНА не були, чого ви їх приписуєте до нашої організації? Чого ви ліпите оце білими нитками, оце шиєте? Що ви там в той Одесі знайшли? Ви нічого там знайти не можете. Там є одна жіночка, там є один чоловік-економіст, там є людина, яка приїхала з Західної України піднімати цей легіон, агітувати людей. Хто там ще є? Ну, може, ще 1-2 співчуваючих. Всі ботаники. Вони всі ботаники. Вони в очках, вони пекель не знають, з якої сторони, як його в руки взяти. Ви що? Що ви придумаєте? Які екстремісти? Учасники російської слід діяльності УНА підтвердився за результатами обшуків, проведених учасників екстремістської організації в Одесі, 2 з яких громадяни Російської Федерації та невизнані Придністровської Народної Республіки. Ви з дубу рухнули? Вона не має жодного громадянина Російської Федерації. Немає, ніколи не було. Немає ніяких Придністров'я якесь. Та будь-який молдаван або грузин, який захоче долучитися в УНА, через службу людських ресурсів буде мати справу зі мною. І я особисто буду розглядати його особисту справу. Нема у нас нікого. У нас тільки українські громадяни. У нас тільки українці в організації.
Що ви ліпите? Яку Росію? Яку тут, яке Придністров'я вже якесь? Чи ще щось? Якщо це коріші Яші Осташа, то ми тут при чому? Якесь тут сфотографували якогось, тут поставили якогось паспорта тримати. Чи це російський паспорт, чи що? Я цю людину перший раз в житті бачу. Де ви їх тримаєте? В якому загашничку ви тримаєте оцих з російськими паспортами? Чи вони у вас, там в отбойнику якомусь? Чи ФСБ вам їх надсилає, ну, позичає там на 5 днів, да? Там, приїдь, тебе сфотографують і назад поїдеш там в цю Пермську область чи куди. Де ви їх берете всі? У нас немає жодного росіянина, у нас немає жодного власника російських паспортів. Це якийсь капець. Гранатомети якісь. Звідки гранатомети? Легіонерам заборонено мати будь-які вигляди нелегальної зброї, боєзапасів, вибухівки. Все. Можеш мати мисливську рушницю, якісь до неї набої, тільки те і виключно те, що дозволено законом. І те, і то не вітається дуже, бо це може бути використано проти тебе в якоїсь провокації. Що ви придумуєте? Що ви... Нащо ви Петю залякали? П'ятів посивів за останні 3 роки, бо ви його лякаєте кожного разу. Ви розказуєте, як прийдуть за п'яті, хтось прийде з гранатометом і забере офшори. Ну, ясно, людина боїться. Ну, я б теж боявся на його місці, мабуть. П'ятю залякали. Ще якийсь цих затурканих українців, які ще залишилися, залякуєте. Що ви придумаєте? Ну, більш беззбройна організація, ніж УНА, ще пошукати треба. Ще пошукати треба. Зокрема, правоохоронці вилучили засоби ураження та 1000 примірників газет, які містили заклики приєднуватися до діяльності УНА. Да, ви вилучили газети, де, до речі, йшла предвиборна кампанія Івана Бубенчика, які газети, які потім інформаційна служба Української національної армії дала вказівку знищити. А Яша Осташ вирішив себе для, не знаю, продавати потім як історичні сувеніри буде чи що. Він вирішив не знищувати. І оце скажіть, прийшли до Яші Осташа, взяли 1000 примірників старих, устарівших газет, то Бубенчика вже погнали давно, а там вся газета Бубенчик, Бубенчик, наш народний кандидат в президенти. Це екстремістська організація йде на вибори. Ви таку мечню перекладіть англійську мову і скажіть комусь з американцям, ну вони з вас обсміються. Екстремістська організація, там ІГІЛ, іде на американські вибори своїм кандидатом. Ви собі це уявляєте? Придурки. Боже, які ви придурки? Веб-сайт зробіть для початку, щоб ну, на планшет розгортався правильно. А потім ви будете розказувати, хто там рука Кремля і які ви нев'єбенні герої. Бля, щоб не СБУ, то вже України б не було. Та я думаю, вона б ще краще була, щоб вас падло всіх порозганяти там, кого в концтабір, кого на роботи, кого в... На якісь виховні роботи, може ще якийсь толк буде, да? І там відсотків 10 ще є порядник якийсь, який там стогнуть, плачуть, ну сім'ю треба кормити, да? Годувати. Якісь пістолетики тут, що ви тут назімали? Якісь калашнікови? Що це таке? Чи це є цей мисливський? Що це? Я ж не розбираюсь навіть, що у вас тут? Боже, пекаль якийсь револьвер. Це що таке? Якийсь як форт, не форт. Під час проведення 16 обшуків також було виявлено та вилучено вогнепальну та холодну зброю. За саморобні вибухові пристрої та гранати, вибухівку, військове спорядження, засоби зв'язку та внутрішні документи незаконного військового формування, які стосувалися його протиправної діяльності. Що ви вилучили? Статут та його опубліковано у Фейсбуці. Які ви тут танки і артилерії? Що ви тут познаходили? Де? Звідки? Бля, в мене такого нема, що ви тут назнімали. Це у вас наборчик, який ви з собою возите там в автобусики, да? І коли когось треба взяти, ви це все розкладаєте, фотографуєте, декорації, да? А потім складаєте і в бусик, і назад в управу, да, туди, в СБУ. Ну, одне і те ж, я цей револьверчик вже десь бачив, знаєте, як той троє в лодці, не рахуючи собаки, да? Мама, я цю булочку вже бачив, це моя булочка. Цей револьвер я вже десь бачив. І повірте мені, не в себе в кишені. Ой, я не можу. Бля, ну клоуни якісь. 16 обшуків.
Вибухові пристрої. Ви що, з дуба? У нас всі люди сімейні, всі люди мають роботу якусь, дітей купа в домі. Які вибухові пристрої? Ви що? Ну з дубу рухнули. Ну придурки якісь. Придурки. Ви лісника хочете нового зробити, да? Ну не виходить, тому що Юра Заболотній, він не є головним командиром. Юра Заболотній є, да, одним з головних, але не головним. І він є легіонером і громадською відкритою особою. Дуже важко з нього зробити лісника. А з мене з лісника у вас руки короткі. Ви нічого не можете зробити суперагенту Російської Федерації, якого чогось підтримує американський уряд. Да? Ноти протести вам дипломатичні пише, коли ви його в ліс везете вбивати. Якось дивно. Таку фантастичну картину намалювати могли тільки хворі на голову люди. Це у вас остання потуга вислужитися перед Порошенком. Ви знаєте, я впевнений в розумі українців. Я знаю, що дебілів хоч гати. Нерозумних людей в Україні теж вистачає. Я впевнений в тому, що Порошенко на другий строк не потрапить. Навіть не зважаючи на те, що купа людей боїться розстатися своїм іржавим відром. Хай краще таке, ніж ніяко. Оця ментальність ідіотська. Навіть незважаючи на цей прошарок електорату, я впевнений, чим українці відрізняються від росіян. Бо там одне і те ж одоробло може правити безкінечно. В Україні українці одоробла свого виблядка позбавляються, так чи інакше. Оцим українці відрізняються. І тому я в українців вірю. І я вірю в те, що вашого Порошенка і вас, підарасів, українці погонять. А потім, коли у вас вже не буде повноважень, а будуть повноваження в нас, ми з вами будемо розбиратися, що ви там писали, що ви там підкидували чесним людям, які їм не просто, вони не могли мати зброю, їм заборонено було мати зброю, заборонено. І у нас, в нашій організації, дисципліна досить серйозна. І це зроблено все було для того, що ми знаємо ваші брехучі методи. І ви все одно лізете оцим своїм свинячим рилом до бочки з медом. Ви все одно лізете і починаєте розказувати казочки. Василь Грицак, одоробло ти кугут репаний радянський. Я тобі дякую за піар. Ти знаєш, кожного разу, потім будуть, я знаю, які будуть потім ці теорії ходити. Потім будуть ходити теорії, що ти є моєю людиною в СБУ. Що ти кожного разу, коли про нас трошки починають забувати, або трошки наша організація починає втрачати популярність, кожного разу ти робиш щось таке, щоб ця популярність знову піднялась. Я тобі дякую за негативний піар. Він кращий, ніж позитивний. Бо, на жаль, багатьом українцям розказувати, що от є люди чесні, да, принципові, ось є люди, які конкретно мають дорожну карту того, як дійти до світлого майбутнього. Замість цього люди з задоволенням слухають: о, екстремісти, о, дивіться, викрили, о, на це дуже западають. Я дякую вам за те, що ви поширюєте наші ідеї на всю Україну. Зараз російські там ще почнуть ці засоби, да, там російські справжні націоналісти, які ненавидять Путіна, теж може звернути увагу, знаєте. І так потрошку, я думаю, що ми порядок на цій частині з землі, да, потрошку будемо наводити. Кожен від себе щось. Дякую вам, пан Василь Грицак, за вашу цю недолугість, да, за вашу вузьколобу цю технологію. Дуже дякую за піар. Негативний піар завжди приймаю, завжди дуже довольний. Так. Як зазначив, о, згадаю про чорта, він як з мішка з'являється. Як зазначив голова СБУ Василь Грицак, початок цитати. Усі спроби розхитати ситуацію в Україні, у тому числі під прикриттям патріотичних гасел, приречені на поразку. Служба безпеки України виконує своє завдання і забезпечення безпеки наших громадян під час виборів президента України. Кінець цитати. Моя ти риба золота! Боже, як же тобі всі громадяни України вдячні, що ти безпеку їм... Таку безпеку під час виборів, бо всі боялися йти на вибори. Всі боялися йти на вибори, бо там суперагент Ташбаєв на 155-мм гаубиці з гусеницями на Хрещатику стоїть.
І всі ці легіонери у нас прикидаються, що вони похилого віку, насправді вони цей грім познімали, і всі там такі молодики, як ваші космонавти, стоять, і всі як один з гранатометами. З карманів торчить вибухівка, і бікфордові шнури вже підпалені. І люди дуже боялися йти на вибори, бо вона їм дуже загрожувала, всім погрожувала, всім розіслала листівки з погрозами. Не дай Боже, ви підете на вибори, ми вам от вашу політичну активність використаємо і зробимо диверсії. Диверсії, да, чи що там ще. О. І нарешті у нас починається, в ході слідчих дій виявлено та вилучено автоматичну вогнепальну та холодну зброю. Автоматично вона заборонена. Вона може бути тільки у збройних підрозділів ЗСУ, СБУ, МВС. Громадянам заборонено мати таку зброю. Наші легіонери такої зброї не мають, бо вони не можуть на неї отримати дозвол. А все, на що вони не можуть отримати дозвол, їм заборонено кураторами іноземними, тобто мною, Івановим Іваном Івановичем, який був завербований спецслужбами Російської Федерації ще в 1970 році. Ні, це, мабуть, 69-й рік був, коли я ще не народився, коли з моменту зачаття 36 тижнів. Тоді я їм даю накази, що вони можуть мати, а що вони не можуть. Зброю, яка не зареєстрована і не дозволена українською владою, вони мати не можуть. Тому на що ви оце розказуєте про автоматичну якусь зброю. Нашу. От скажіть, приїхав наш автобусик, у вас же є автобусики в СБУ? У вас же приїжджав автобусик з п'ятью молодиками, які на мене накинули мішка, да, заламали руки і почали бити, і повезли в ліс. Це ж СБУшний був автобусик. У вас такі автобусики їздять з різними аксесуарами діяльності вашої організації злочинної. І є такий автобусик, де у вас по полочкам розкладена, тут вибухівка, тут патрони, так, що підкинемо, те. Є відеокадри, як ви підкидуєте, як ви це робите. І ви після цього ще, от ви знаєте, срамся не піддамся, вже обісралися 100 разів, а роблять такий вигляд, таке це бейде по селу, що та що та ви що? Ну, от це голова колгоспу Василь Грицак. Ну, хто ж? Ну, більш в мене асоціації немає ніяких. Автоматичну вогнепальну холодну зброю, вибухівку, військове спорядження. А, це два рази написали, щоб до дебілів дійшло останніх. Два рази військове спорядження, засоби зв'язку та документи, які підтверджають готування до повалення конституційного ладу і підготовкою з цією метою терористичних актів членами ОНА. Ви що, ви з дубу впали? Які терористичні акти? Хто збирався вас взагалі там валити чи чіпати, придурки? Ви самі порозбігаєтеся. Ви самі порозбігаєтеся. Прийде один кандидат президента, другий. Верховну Раду трошки розбавимо нормальними людьми. І ви самі почнете тікати. Бо все це спостерігають не тільки українські патріоти, а також порядні люди по всьому світові. І вони всі хочуть позбавитися вашої цієї вонючої корупції смердючої. Зокрема, за адресою проживання та в автомобілі Заболотнього. Як ви тільки щось знаходите в автомобілі, я вас прошу. Автомобіль не Юрія Заболотнього, по-перше. Юрію Заболотньому, от я ненавиджу, коли брешуть вже мені в обличчя. Юрію Заболотньому цей автомобіль дали користуватися для того, щоб він міг спілкуватися з людьми, подорожувати по районам, да, і користуватися, і щоб він був мобільний. В цьому автомобілі Юрію Заболотньому заборонено мати щось, окрім своїх приватних власних речей, якийсь там туалетних цих зубної щітки, там, коли він подорожує. Він не може там нічого мати. Він картоплю не може привезти собі додому цією машиною, не спитавши дозволу на це. І ви розказуєте, що ви в нього в машині знайшли мисливський магазин на базі пістолета-кулемета «Таурус» з глушником, магазини, патрони, магазини до автомата АК, травматичний револьвер «Скад», два тактичних ножі, що мають ознаки якоїсь належності до холодної зброї, бронежилет та інше. Нащо Юрію Заболотньому бронежилет, я не розумію. От нащо йому бронежилет? Якщо його захочуть завалити, і він прекрасно це розуміє, його завалять, і ніякий бронежилет не допоможе. У вас що, бронежилет в бусику валявся? То вирішили так, для приколу. Що там, молодий СБУшник сказав, а ну, підніми він важкий, давай, підніми, там багажник поклади, Volkswagen. Ну так чи ні?
Що ви чешете? Що ви тут мелите? Йому заборонено мати будь-що в його автівки або вдома. За місцем проживання керівника фінансової частини УНА. Мисливський карабін на базі АКМС з ознаками перероблення. Магазин і 500 набоїв до нього. Ну, а ви чого не кажете? Це дозволений в нього цей карабін чи ні? В нього є дозвіл. Чому ви нічого не кажете? Чому ви взагалі не пишете нічого відносно чи зброя з дозволом чи без? Жодного слова. Бо людина, коли читає, думає, о, до чогось готувалися. А насправді це можуть бути речі людини. Мисливський карабін з набоями. Я впевнений, що людина пішла, отримала дозвіл, придбала його в мисливському магазині, там зброї. Листівки на підтримку руху прямого народовладдя в Україні. О, СБУ, ви так спалилися, ви що, проти прямого народовладдя? О, це вже зальот. Пан Василь Грицак, це ви вже залетіли. Ви проти прямого народовладдя? Проти будь-якого громадського руху прямого народовладдя? Ви за узурпацію влади окремими державними чиновниками? Як же ви так спалилися? Тиба? Ад? По Фрейду, да? Оговорочка. Ну добре. Тактичне спорядження. Що таке тактичне спорядження? Рукавички. Я будь-які рукавички, в яких є оці набої для мотоцикліста, це можна назвати тактичним спорядженням. Ремінь ось у мене є брезентовий з тризубом. Тактичне спорядження, бо на нього можна щось навішати. Ну, я до того це все веду, що оце залякування людей. Що ви людей лякаєте? Чим? Тактичним спорядженням, карабіном мисливським. Чим ви лякаєте людей? Ви кажете дуже серйозні слова про екстремізм, тероризм, вплив на вибори якийсь силовий, силове повалення влади. Ну, у вас немає ніякої бази. Ви починаєте тут показувати або те, що ви підкинули, бо я знаю, що людина не може цього мати. І не одна, і не дві розмови було з цього приводу. Не одна, і не дві розмови було з приводу, що абсолютно ніякої зброї, нічого. Вишкіл, будь ласка, йдете в тир офіційний, записуєтесь, щоб всі ваші прізвища були написані, з якого часу, по яку годину ви там перебували, щоб ви могли потім це використовувати для доказів. І в присутності свідка-інструктора берете там, що вам там дають, що по закону України вам можна, і пуляйте в ту мішень. Крапка. Після цього поклали і без будь-якої зброї сіли, поїхали додому. Крапка. Про це розмовлялося на раз і на два. 10 разів. І все це сувора дисципліна, і все це виконувалось. І ви зараз розказуєте, що ви там познаходили. Якісь гранатомети там пофотографували. Чи ще щось. І будь ласка, Осташа і його оцих, що з лінії фронту щось додому тягнуть. Не пришивайте до нашої організації. Вони не є членами нашої організації, ніколи не були. Ось теж було його назначено на посаду, він не впорався, він нічого не зробив. Він палець у палець не ударив, що одразу стало підозрою в його співпраці саме з вами. Інша людина поступила, я вважаю, більш чесно і сказала, я піду, я не можу це робити. Я зрозумів, що у людини пресінг з вашої сторони. А Яша Осташ там клоуна себе якогось там ще деякий час корчив, намагався мені писати провокаційно, дзвонити мені намагався, каже, там у одного з наших бійців знайшли зброю. Я кажу, яких бійців? У нас немає ніяких бійців. У нас немає, у нас є легіонери. Ніякі вони не бійці. Це члени громадської організації. Ніякої зброї у них немає. Організація парамілітарна, так, бо її структура військова. Командири, звання, це має військову ознаку. Но зброї в цій організації ніякої немає. Ні. Ми, якщо ми приймемо якусь зброю на озброєння, ми обов'язково про це опублікуємо на сторінці закордонних частин Української повстанської армії, яка є офіційним вісником організації. На сторінках, які веде інформаційна служба. Обов'язково ми оголосимо, що з цього дня Українська національна армія бере собі на озброєння дві американські гвинтівки G10 і G15. G15 калібр 5,56, автоматична і полуавтоматична, нового покоління, навіть майже змазувати не треба. І G10 це калібру 3.08 Winchester. Крапка. Все, ми оголосимо. У нас тепер така зброя. Ідіть, смокчіть далі у Кремля. І все. Ну ми такого оголошення не робили. Це означає, що у нас немає ніякої вогнепальної або навіть
холодної штатної зброї. А що ви там всіма перочинними ножиками, що ви там які експертизи і все робите, ну то вже не моя справа. Я людям можу лише порекомендувати. Люди добрі, не майте при собі нічого такого, що ці підараси можуть проти вас використовувати. Ножики маленькі беріть, якісь кухоні, якщо щось там треба, там в ліс поїхати картоплю якусь, ну, піджарити на вогнищі. Все. Не треба ніяких цих тактичних, рукопашних, ця вся радянська ця хірота. Цього нічого не треба. Наша снайперська гвинтівка – це 155-мм самоходна гаубиця виробництва Сполучених Штатів Америки. Вона, ну вибачте, з 12 кілометрів потрапляє в круг радіусом 3 метри. Та про що казати? Там достатньо було, я думаю. І все. За місцем розташування штабу УНА. Якого штабу УНА? Який штаб? Де штаб знаходиться? Я не знаю. Люди добрі, я не знаю, де знаходиться штаб УНА, а СБУ знає, де знаходиться штаб УНА. Це щось нове. Ви, пан Василь Грицак, ви прикалуєтесь? Це у вас тролінг, ви мене тролите, да? Що я не знаю, але ви знаєте. Да? Ну, за місцем розташування штабу УНА, символіка 2-го центрального легіону УНА, прапор, військова форма УНА з емблемами. І що? Це що, злочин чи що? Це що, я взагалі не зрозумів. Кожне добровольче формування має якусь форму свою, свої шеврони, і що тепер? Ну добре, це дописали в злочин. Автомати АК-47, дві штуки. Це вже цікаво. Автомати, тобто автоматична зброя, да? Дві штуки. Повторюю, де цей штаб у нас знаходиться, і що це за автомати, як вони там з'явилися? Бо легіонерам заборонено мати будь-яку зброю або вдома, або в місті, там, якийсь громадський приймальний, чи ще щось. Патрони калібру 7,62, 200 штук. Револьвер наган з набоями, 10 штук. Ну це точно ви підкинули, бо це точно від Фелікса Едмундовича Дзержинського, що у вас там лежить там в сейфах десь. Тротилова шашка 200 грам. Нащо нам тротилова шашка? От, ні, ну що, ну що, в сраку Грицаку ставити та підпалити хіба що? Ну нащо нам тротилова шашка? Одна штука. Нащо вона нам треба? Я свій. Пластид до 200 грам. Ну, а пластид нам на що? Сейфи вскривати чи що? Ну, на що воно нам треба? Пістолетні патрони калібру 7,62. Обана! Опача! Донік! Це слід Доніка, відомого порохоботного лісного волонтера. Бо в нього є нагородний пістолет 7,62, і він зробив цю знамениту заяву в 16-му році чи в 15-му. Ну, я не пам'ятаю заяву, але я пам'ятаю, вірш склали. Донік буде резать, донік буде жечь, не дасть що-то донік неньку нашу, що-то не уберечь. Бо він сказав, що в нього є 7,62, і він не боїться його застосовувати проти шатунів. О, шаталося тоді теж. Я не пам'ятаю, що шаталося, але щось шаталося дуже сильно. А зараз, я так розумію, вибори зашаталися, да? І тротилова шашка і пластид повинні були ці вибори, коротше, саботувати по всій країні. Ні, ну серйозно. Я витрачаю свій час, я нормальна, адекватна людина, витрачаю свій час на цих ідіотів з цієї СБУ. Бля, це піздець який. Як же вас треба було розігнати ще 15 років тому? І Крим був би наш, і все було б наше. Боже, які ідіоти. Намалювали. Наліпили. Я тебе зліпила з того, що було, як називається. Щось наліпили, щось наробили. Якесь відео з кульочка там. О, сало достали, патрони там, шашки ці тротилові, це піздець якийсь, бля. Дібіли, бля, дібіли. І от від цих людей залежить безпека в державі? Так як можна дивуватися тому, що відбувається? Шановні СБУшники, що у нас по двом підривам складів з амуніцією, яка нам потрібна для війни? Якісь зацепки є? Якусь там руку Кремля? Ні? Нічого? Що у нас з вбивством Аміни Акуєвої? Нічого. Правильно? Нічого. Я ж пам'ятаю дуже добре. Ви навіть не виставили своїм цим брехуном Аваковим, ви навіть жодного патруля не виставили на вулиці, ну хоча б зробили вигляд, що ви когось там намагаєтесь перехопити.
Ви за старими своїми договорняками з ФСБ Росії дозволили їх ударні групи проникнути в Україну, зробити біля того залізнодорожного перегону, біля мануфактури недалеко, на Обуховській трасі, зробити засаду. Нікого у вас не було, ви їм не заважали. Ну, як завжди, як в добрі старі времена, да? Коли ви їздили вбивати політичних опозиціонерів Путіна, ви ж їздили вбивати. ФСБ не вбивало. ФСБ, ну, щоб не було компромату. ФСБ вас запускало, вийшли, вбивали, а потім ви запускали ФСБ, коли треба там когось позбавитися, там, Чорновола, або там Кузьму, бо Кузьма сказав, треба, щоб було стріляне та піжене, да? А людина популярна, людину чує вся Україна, ага, і що тоді, і група з ФСБ перетинає український кордон за вашою сприяттям, да, по договорняку, і людину ліквідує. Ох, вам буде млосно. Бля, вам треба задуматися, бо у вас велика проблема. ФСБ ще може щось там проти мене тявкнути, якось там, щось десь там якось намагати. А ви нічого ж, вам же заборонено будь-які спецоперації на території Сполучених Штатів Америки, я ж знаю це. Петя вситься і всреться. І будь-який наступний президент вситься і всреться, якщо очільник СБУ хоч слово скаже за те, щоб поїхати там в США і щось тому Ташбаєву зробити. Він забудь! Ось що буде. Так ви самі навіть це питання не піднимете, бо ви сикуни і сируни. Ви боїтеся навіть визнати, хто там з вас зробив службову фальсифікацію і втиснув комп'ютер, що начебто громадянина України Рустама Ташбаєва було депортовано. Ви ж дебіли. Ви тільки вислужуватися вмієте, а щось зробити правильно, професійно, нічого не вмієте. Ви інформацію про людину зібрати не можете. Ви про мене половину ще не знаєте. Я все дивлюся, прикалуюся і чекаю. Коли вже з'явиться щось правдиве таке, що от і справді розкопали. Ну, по цьому я спеціально це якби не афішував ніколи і не розказую про це, да? Про деякі події в моєму житті, деякі моменти моєї біографії, для того, щоб вас, підарасів, перевірити, наскільки ви здатні розслідувати, знайти справжню інформацію. Ви не здатні ні на що. Ви ні на що не здатні. Ви когути-репані. Когути-репані, які... Слухайте, ви їдете на цей захід, я от дивлюсь на колишніх СБУшників, які сюди приїжджають, ну да, розумні, начебто люди і все. Ну, блядь, зашорені, затуркані. Ой, те не можна, оце... Я їм кажу, ти слухай, да заспокойся. Тут так не працює. Тут все працює відкрито, прозоро, чисто. Іди, в тебе права тут є. СБУшник сюди приїжджає, емігрує, він не вірить в свої права. Він, йому в голові це не вміщається. Розумієте? Покидьки. Керівництво покидьки. Виконавці покидьки. А ті, хто ходить і спостерігає за цим і мовчить, ви дурні. Ви просто дурні. Чому? Тому що завтра так обрехувати будуть вас. Оце проблема всіх НКВСників, всіх оцих марксистів-ленініністів і вся оця шобла, яка після них продовжує, блядь, топтати цю священну землю України. Ви ніколи не розуміли, що вас пожують та виплюнуть, а потім вас будуть обрехувати, потім вас будуть підставляти, потім до вас будуть застосовуватися безпреділ. Чому? Тому що ви його роками раніше захищали, хоча б своєю мовчанкою. Одна людина знайшлась після вбивства лісника, одна людина, офіцер СБУ справжній, знайшовся і сказав: мене обманули, мені сказали, що це російський терорист, а це патріот України. Я уходжу з лави СБУ. Все, оце моя заява. Я не можу в такій організації бути частиною такої організації, яка вбиває власних найкраще. Все дуже просто. Ну для цього треба мати мужність. Для цього треба бути справжніми людьми. А ви не є справжніми людьми. Ви є покидьками. Ви є покидьками з сикунами. Ви постійно ховаєтесь за чужі спини. Ви постійно ховаєтесь за якусь державну таємницю. Те, що людину майже не вбили, українського та американського громадянина, який вийшов на Майдан без зброї, без нічого, один, купка людей доєдналася до нього, і протестував проти корупції, брехні,
Ви це покрили державною таємницею, щоб не відповідати за свої злочини, за свої плани по вбивству цієї людини. А потім обісрались в останній момент, бо не вистачило у вас професіоналізму дізнатися, що людина є громадянином Америки. Спецслужба всрана. Простий факт не може. Не може подивитися з рекордом, яким людина потрапила в країну, що вона кордон перетинула, як американські громадяни. Ідіоти. Доніку калібр 7,62 віддайте, пістолетні патрони, 70 штук. Він вам позичив. Не забудьте віддати доніку вашому. На доніка не відкриваєте справу, ні? Ну, а що? Що тут за фоточки? Боже, все таке рожеве і зелене, і так красиво. Да. Все, я зрозумів. Я сподіваюся, що люди теж зрозуміли. Друзі, зараз адвокати, юристи, не встигаю, бачите, наскільки я зайнятий. Створюємо юридичну службу, яка є частиною легіонів, і ці люди будуть легіонерами. Також ми будемо паралельно і будемо робити, як робить американський уряд. Американський уряд достатньо багато робить аутсорсинга, тобто довіряє приватним якимось партіям, да, займатися діяльністю, яка розвантажує уряд. Наприклад, think tanks, всім відомі, да, аналітичні центри, їх, наприклад, тих, які роблять, домовляються про зустрічі міжнародних делегацій з сенаторами, з конгресменами, навіть з президентом. Таких організацій в Вашингтоні, ДІСІ, де я зараз знаходжусь, я, до речі, знаходжусь від ЦРУ, буквально 3 кілометри від штаб-квартири в Ленглі, таких організацій більше 200 тільки в Вашингтоні, ДІСІ, тобто в столиці. Розумієте? Тобто ми будемо створювати, до чого я це веду, ми будемо створювати також такий корпус фрилансерів, юристів, які будуть завжди, як то кажуть, по першому дзвіночку готові нам допомагати. Зрозуміло, так? Ці люди не будуть легіонерами, вони не будуть ходити в організацію, вони є незалежними юристами. Нам потрібні юристи, коли СБУ вчиняє такий безпреділ, юристи, які мають допуск, да, чи доступ, чи як правильно, дозвіл до державної таємниці, бо вони все це покривають державною таємницею, всю цю маячню. А коли підняти цю кришку, да, цієї державної таємниці, там нічого не буде. Ну, про це писали New York Times і Washington Post, про те, що всі незаконні дії, нова адміністрація українська, ця постмайдана, всі свої дії, всі свої крадіжки, вони зараз ховають саме в security сектор та military сектор. Да? Тобто все, що розкрадають, криють державною таємницею, і все, кого там жмуть, прижимають, в'язниці кидають, все це покривають державною таємницею. Це в них остання, якби така, метод вони почали використовувати. Все. Так що такі от справи. Морально наші серця з тими, хто зараз знаходиться в застінках, в катівнях цих. Сили їм, здоров'я, скоріше побачити свободу. Я відчуваю абсолютно повну відповідальність, що мої слова, мої дії, мої етери могли довести до такого результату. Що люди і за мене, я кажу, як воно є, зараз той же Юрко не знаходиться з його дітьми, з його сім'єю. Але, друзі, тут я вже застосую слово «але». Ми сказали слово «боротьба». Ми не сказали слово «політичне вбивство». Ми не сказали слово «терористичні акти». Ми сказали слово «боротьба». І якщо ти не борешся, то до тебе ніхто і не приходить. Ви розумієте? Якщо ти борешся, то таке буде, на жаль, явище. І будемо вживати поки що ті засоби і дії, які ми можемо, а потім будемо дивитися, якщо в когось, я так розумію, там вже випрацьовується звичка, бо вони придивлялися, вони чекали, вони декілька разів провокували, сподівалися, що після того вкиду в новинах чи того ми почнемо якісь акції, де можна половину з нас загрести, і як цих донбасовців нещасних або торнадовців закрити надовго від людей, від сімей. Ми не дали їм таку можливість. Так, вислухали всю критику, що після Конгресу нікого не розстріляно, нікого не повішено.
Але ми не можемо підставляти людей, які абсолютно беззахисні. А легіонери є, ну, такими ж, як і всі чесні українські громадяни в Україні, вони є беззахисними. Ця держава, так зване правове поле, абсолютно їх не захищає. Єдина надія на юристів, єдина надія на нашу єдність, на нашу сміливість. І третій компонент, я зараз не буду озвучувати, але він з'явиться обов'язково на сцені, і він теж буде допомагати. Такі от справи, друзі, такі от новини, не падайте духом, сприймайте все з долею юмору, якщо маєте в собі сили. Наші хлопці протримаються, жінок, слава Богу, нікого не забрали. Було зле очільниці інформаційної служби другого легіону. Ми розберемося, я власно порозмовляю з людиною. Вона мені розкаже, що сталося і як себе поводили люди з влади, які до неї прийшли, і чи їх поведінка могла бути тригером такої реакції організму. Якщо так, то ми цих людей будемо тримати відповідальними за її дії. І пояснюю, у нас немає строку зберігання. У нас немає строку зберігання. Хтось там каже, ой, от бубенчик, ви бубенчику. У нас немає строку зберігання. Ми все пам'ятаємо, хто що зробив не так, і кожен буде за те, що він зробив не так, відповідати. Крапка. Інакше нас ніхто поважати не буде. Інакше у нас немає майбутнього. Все дуже просто. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що починають вже трошки ворухатися, і зараз забираю центральну частину, я йду наступним, і далі в мене якийсь серйозний вантаж на іншу сторону планети. Дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого, і я думаю, цей етер продемонстрував, що така організація, як СБУ, з таким бюджетом, як 50 мільйонів доларів на рік, якщо ця організація заражена брехнею, проти чого ми боремося, ми кажемо, що головна біда навіть не те, що хтось некваліфікований, бо некваліфіковану людину можна навчити. Зрозуміло? Не затурканість, бо затуркану людину теж можна навчити, відкрити очі, пояснити так і так. І людина, українці не дурні, українці дуже не дурні. Те, що українці затуркані, це не означає, що вони дурні. Вони дуже не дурні. Якщо людині довести це логічно, українець сам для себе зробить завжди правильний висновок. Ну, сама велика біда – це брехня. Це те, що, ой, ну збрехали, ну ладно. Ну, мені ж подобається те, що вони написали проти Ташбаєва. Він же таке чмо. Він мені от просто не подобається, да, оцей узбек, казах, чи хто він там. Розумієте? Уявіть, як СБУ не могла брехати. Пам'ятаєте, був такий цей Женя з 95-го кварталу, він зробив пародію на голівудський фільм, але там Джим Керрі один день, бо дитинка так побажала, да, і фея почула, і Джим Керрі, його герой, не міг брехати, адвокат, не міг брехати один день, і в нього там все посипалось, нічого не получалося. А цей Женя Кошевий з 95-го кварталу, він цього, ну, російського пропагандиста цього лицю, цього ядерний пепел, цього придурка, я навіть прізвище не знаю, знати не хочу. От. І він теж робив там з нього, ну, сміх, що він не може брехати. Як він, от як він буде вести ці російські новини, якщо він не може брехати? Уявіть, в цьому випадку, в цій конкретній заяві прес-служби СБУ, якби СБУ не могло брехати жодного слова, ця заява складалась, знаєте, з п'яти слів. Сказали, ми нічого не знайшли, бо нічого немає, якби вони не брехали. А коли вони дозволяють собі брехати, і оце страшне. Це страшне. Люди обмежені думають, що це на користь держави. Ніколи. Доказано науково. Будь-яка брехня в будь-якій державній установі приводить тільки до поразки держави, приводить до послаблення державних інституцій, приводить до послаблення держави як суспільного якогось об'єкту. Вона слабіша. Вона функції не виконується, як треба. Там гроші не туди йдуть. І все. Ви бачите ці результати, розумієте? Тому брехня з СБУ – це є зрадою України. Це вас треба судити по 109 статті чи 110, яка там? 110, да? Ну, може, я плутаю щось.
Зрада. Ви зраджуєте батьківщину тим, що ви вкоренили в цій організації брехню ще з КДБшних, НКВСних часів. Не викоренили її, не позбавилися її. Ви повинні бути зразком для української нації, бо ви люди з найвищим IQ. А ви маєте IQ, а брехуни такі, як дебіли якісь, розумієте? І все, і все. І цим ви споплюжили все. Ви завалили службу СБУ. Ви завалили. Тому ми її будемо реформувати. Тому ми будемо створювати зовсім інші служби. Тому що цей колос на глиняних ніжках, це СБУ, воно ні на що не здатне. Ні держава не може захистити, ні корупцію зупинити, тобто економічно захистити державу. Нічого не здатні. Тільки бігають за якимись там дрібними там якимись пташками або виконують замовлення проти якоїсь чергової громадської організації. Крапка. Все. До чого ви опустилися? До чого ви довели самі себе своєю брехнею? Та й все. Дякую за увагу.